Вітаю вас! Новини на телеканалі «Пирятин». Я Владислав Савков. Говоримо про таке. Сергіївська громада стала членом Асоціації міст України. Гадячани радять відпочивати у селі Бобрик. Пирятинці вітали шістку кращих стронгменів України. Відгримів наймасштабніший фестиваль України. Сергіївська громада стала членом Асоціації міст України. Правління Асоціації 18 червня ухвалило таке рішення. Таку новину повідомила Сергіївська об'єднана територіальна громада на своїй сторінці у Фейсбук. Гадячани визначили кращу зону для відпочинку біля води. Радять відпочивати у селищі Бобрик. На Гадячині підбили підсумки конкурсу «Краще місце відпочинку». Проводили його серед сільських рад району. Основні критерії оцінювання – оформлення прибережної смуги водойми, забезпечення вимог безпеки, забезпечення необхідними елементами благоустрою, оформлення спортивної зони, оригінальність композиційного рішення, індивідуальний підхід, активність громади. Участь у конкурсі взяли 5 сільських рад. Перемогу та грошову винагороду в розмірі 100 тисяч гривень отримав Бобрик. Друге місце та 60 тисяч гривень – за Плішевецькою сільською радою. Третє місце розділили Рашівка та Кнешівка. Ці сільські ради отримають по 35 тисяч гривень. Заохочувальні 20 тисяч гривень отримала Веприцька сільська рада. У Пирятині відбулося свято богатирської сили «Богатирські ігри». Участь у змаганнях взяли найкращі силачі України. У п'ятницю, 12 липня, у Пирятині відбувся відкритий турнір стронгменів «Богатирські ігри». Участь у заході взяли шестеро найкращих силачів України. Майстер спорту з пауерліфтингу Євген Потоцький, майстер спорту чемпіон України, рекордсмен України, призер «Богатирських ігор» Михайло Донченко, багаторазовий учасник і призер «Богатирських ігор» та змагань «Стронгмен Сумщини та України» Олексій Бодар, срібний призер чемпіонату України, рекордсмен із силової тяги Андрій Дмитрієв, майстер спорту з пауерліфтингу, абсолютний чемпіон України з армреслінгу, багаторазовий учасник та призер міжнародних та всеукраїнських змагань, рекордсмен книги Гіннеса України, зірка фільму «Скажене весілля» Олег Силка. Спортсмени виконували силові вправи, влаштовували справжнє спортивне шоу, перекидали шини, тягали автобус, переносили вагу у 260 кілограмів. Пирятинці оплесками вітали богатирів. Мешканець міста Володимир спробував підняти вагу, яку тягали учасники змагань, та вчасно зрозумів, що головне не перемога, а участь. Головне не перемога, головне участь. Ваші обласки, У перервах між змаганнями глядачів розважали артисти. Спортсмени вражали пирятинців своєю силою та мужністю. Такі заходи пропагують здоровий спосіб життя, заохочують дітей та підлітків до систематичних занять спортом, а також підвищують професійний рівень спортсменів-силовиків. Звіти, цифри, баланс. В Україні день бухгалтера. Хто такі бухгалтери і що їм до душі, і як вони святкують? Про це у наступному сюжеті. День бухгалтера в Україні відзначається щорічно. У 2018 році його було перейменовано на День бухгалтера і аудитора. Дату свята обрали не випадково. 16 липня 1999 року було прийнято Закон України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні. Юрій Ярмоленко працює начальником відділу фінансово-господарського забезпечення Пирятинської райдержадміністрації з 2001 року. До душі йому розмірена робота з цифрами. По освіті економіст, так випало життєві обставини, що спочатку я працював економістом, а потім не була можливість перейти на іншу посаду, і я пішов бухгалтером. Різні людини свій характер, одному краще там якесь активніше там участвувати, там якісь більше фізичні там якісь професії вибирати. Ну, мені подобається там працювати із цифрами, там рахувати, там не знаю, зводити. Ну, така, вона, звісно, потребує всичливості, ну, якраз для мене підходить така робота, так я от чому і якось затримався на цій посаді. Да, я думаю, це дуже відповідальна робота. Одна залежить багато і як надалі тоді людина, як піде на пенсію, отримає пенсію свою, бо ми ведемо облік. Зараз із кожним роком все воно складнюється.
і все залежить від того, що і прав, ну, як би сказати, і, ну, той стаж, що вона отримає, ту зарплату, що вона отримала, ми все фіксуємо, воно тоді все ж виходить, як і людина виходить на пенсію, вона тоді вже по тим відомостям, по тій інформації, що надає бухгалтерія, тоді в неї отримує і ну, відповідну пенсію. Так що це відповідальна робота, так що це дуже серйозна робота. Може хтось вважає, що це не дуже, але одна з, ну, у нас дуже воно скрупульозна і точна більше така професія, що потребує точності. І, так, коротко. Нині співвідношення жінок і чоловіків у бухгалтерській професії приблизно 80/20 на користь жінок. Професія бухгалтера вимагає неймовірної посидючості і постійного зосередження. Це під силу жінкам. Ірина Бієнко – головний спеціаліст відділу фінансово-господарського забезпечення Пирятинської райдержадміністрації. Працюю у сфері бухгалтерії вже 11 років. Чому саме ця? Тому що, ви знаєте, росла в сім'ї, мама – бухгалтер, сестра – бухгалтер. І я пішла так само у бухгалтерію, бо люблю математику, люблю цифри. Ну, цікава мені ця робота. Ну, що саме цікаве, це, я ж кажу, це цифри. Так, як людина відповідальна, люблю якби, фінансування, звітність. Звіти здаємо, точність. Вітаю всіх бухгалтерів з професійним святом. Бажаю здоров'я, наснаги в роботі. Нехай дебет з кредитом їхній сходиться. Нехай в сім'ях буде благополуччя, в родинах їхніх. І всього самого найкращого. Нехай мрії здійснюються і буде в кожного бухгалтера відповідна заробітна плата. Започаткування офіційного свята змусило по-новому поглянути на фахівців-бухгалтерів та дозволило усвідомити, що бухгалтерський облік – це не тільки податкова звітність, але й основа прийняття управлінських рішень. Відгримів наймасштабніший фестиваль України «Атлас Вікенд» площа ВДНГ зібрала 500 000 відвідувачів з різних куточків світу. Разом з українською музичною богемою 6 днів поспіль фестивалила і наша Марина Хнирьова. Подія очима відомого фотографа і оператора ТРК «Пирятин» далі у розлогому сюжеті. Перший із 6 фестивальних днів вже традиційно був безкоштовним. Його прозвали «Днем української музики», де на 3 сценах виконували свої пісні виключно українські музиканти різного жанру «Єйо», «Літай», «Віталій Козловський», «Алексєєв», «Артем Півоваров», «Павло Зібров», «НК», «Оторвальд», «Агонь» та інші. Хедлейнером стала Софія Ротару, яка не лише виконала найвідоміші хіти, а й презентувала нову пісню. Закривав перший день запальний гурт «Мозги». Цього дня фестиваль відвідало майже 160 тисяч людей. Без тебе нехтою безпеку, без вас не пусто, я прошу. Другий день вже був платним. Лише під вечір фестиваль почав оживати, адже більшість людей прийшли почути наживо легендарних Black Eyed Peas, які стали хедлейнерами другого фестивального дня. Відкривав головну сцену загадковий Меловін, який запалив публіку своїми піснями та грою на задимленому фортепіано. Наступною вийшла Нетта, переможниця Євробачення 2018, та вразила своєю харизмою. Після неї автори одного з найвідоміших хітів цього року – гурт Little Big. У цей день також можна було почути Джамалу, Тома Оделла, П'ятницю, Ей-Тібі та інші. Музика не переставала грати до 6 ранку. Нічну публіку розігрівали відомі діджеї. На третій день фестивалю в лайн-апі переважала кількість електронних музикантів. Хедлейнером дня став американський дует The Chainsmokers. Четвертого дня, мабуть, чекали всі дівчата. На сценах можна було почути романтичного Арсена Мірзояна, Сергія Бабкіна, гурт «Один в каное». Hey, you,
Останнім на головній сцені виступив гурт «Сплін», а пісню «Виходу нет» співав увесь фестиваль. Дощ уже растає, скось склада, скоро розсвіт. Новина щодо хедлейнера п'ятого дня стала однією з найобговорюваніших за всі дні та багатьох змусила продати свої квитки напередодні. Оголошений хедлейнер репер ASAP Rocky лише за пару днів до виступу скасував свій виступ на фестивалі. Причиною став арешт музиканта в Стокгольмі за бійку. Та до останнього фанати надіялись його почути. Замінив його не менш відомий у своєму жанрі ASAP Ferg. Організатори повідомили, на виступ летить так багато фестивальників з інших країн, що на повітряних шляхах чотирибальні затори. Останній шостий день фестивалю почався сильним дощем, який тривав декілька годин, але це ніяк не завадило фестивальникам. Можна було почути Другу ріку, Хардкіс, Майкла Ківануки, Сабвейс та багато інших. Енергію фестивальники черпали завдяки надзвичайному різноманіттю торгових точок на будь-який смак та гаманець. На території були фудкорти із солодкою ватою, м'ясними стравами гриль, запеченими овочами, картоплею, пловом, китайською лапшою, бургерами та іншим. Навіть тим, хто дотримується вегетаріанського харчування, було де смачно поїсти і попити. Для людей з обмеженими можливостями були створені всі умови для комфортного перебування та відпочинку. На екранах головної сцени транслювався сурдопереклад, що передавав слова пісень, музику та настрій пісні, який намагається донести музикант до слухачів. Фронтвумен гурту «Хардкіс» Юлія Саніна на момент виконання композиції «Журавлі» запросила на сцену спеціаліста з жестової мови, яка чуттєво переклала всю пісню. А для людей, що пересуваються на інвалідному візку, була створена спеціальна платформа, де вони могли спостерігати за виступами улюблених артистів. Окрім музичних розваг, відвідувачі мали змогу навчитися надавати першу медичну допомогу, пройти тести на соціальну тематику, оновити зачіску, зробити макіяж, зробити професійний масаж, пройти тест на ВІЛ, покататись на атракціонах, стрибнути з висоти, взяти участь у майстер-класах, конференціях, зануритися в басейн з чіпсами тощо. Працювала розважальна зона для дітей, сад гамаків, лаунж-зона, яблуневий сад та безліч тематичних фотозон, за фото біля яких можна було отримати подарунки, опублікувавши їх у соцмережах. Атлас Вікенд 2020 буде проходити на цій же локації. Квитки вже продаються, а хто буде хедлейнерами наступного року, дізнаємося згодом. Додаткові потяги за кордон, більше грошей за тимчасову втрату працездатності, кавуни дешевшають. Огляд економічних новин продовжить випуск. Україна ввійшла в топ-10 країн з найбільшим обсягом сміття на жителя. Згідно з результатами дослідження, на першому місці в рейтингу знаходиться Канада. Там на одного жителя припадає близько 36 тонн сміття. В рейтингу Україна посідає 9 місце, а це близько 11 тонн сміття на жителя. Перші кавуни в Україні почали збирати ще 3 тижні тому. Кавуновий сезон дещо затримався цього року, але попит є задовільним. У спекотні дні на майданчиках ринку справжній ажіотаж. Саме через це ціна на соковиту ягоду має знизитись на 20-25%. Укрзалізниця планує запустити пасажирські поїзди в столиці Чехії та Германії. В компанії сподіваються, що нові маршрути будуть зручними для пасажирів та вигідними з точки зору пасажиропотоку. Надії на популярність маршрутів підкріпляють ще й тим, що Укрзалізниця перевезла вже мільйонного пасажира поїзда «Київ-Пшемисль». Цьому маршруту декілька років, третина пасажирів – це іноземці, які їдуть подорожувати до України, кажуть в Укрзалізниці. Ціна на лохину в Україні за минулий тиждень зросла на 20% – до 160 гривень за кілограм. Через різке похолодання і часті дощі, які сповільнили дозрівання цих ягід та зробили їх збирання проблематичнішим.
Середній розмір допомоги по тимчасовій втраті працездатності збільшився до 270 гривень, що на 28% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це 15 липня сповістила прес-служба Фонду соціального страхування України. В Фонді соціального страхування України додали, що сума допомоги залежить від страхового стажу та розміру середньої заробітної плати робітника. 9-11 липня 2019 року на спортивному майданчику школи номер 4 відбувся традиційний кубок міського голови з вуличного мініфутболу. У кубку взяло участь 8 команд. Перше місце в напруженій грі по пенальті здобула команда «Юність Пирятин», друге місце – «Ветеран Пирятин», третє місце – «ФК Козацька», четверте місце – «ФК Калинів міст» за Мостище Верхоярівка. Кращим гравцем фіналу визначено Максима Захарченка. 12 липня 2019 року відбувся п'ятий тур чемпіонату Пирятинського району з футболу. Наводимо результати ігор. ФК «Фермер Павлівщина», ФК «Удай Курінька» 1-0, ФК «Теплівка», ФК «Велика Круча» 1-2. 14 липня 2019 року на стадіоні «Ювілейний» у Пирятині відбулась гра 1-16 фіналу Кубку Полтавської області з футболу. Команда ФК «Пирятин» приймала команду ФК «Чутове» та здобула перемогу з рахунком 1-0. Гол на рахунку Максима Кравченка. Гра-відповідь відбудеться у Чутовому 21 липня о 17:00. Це всі новини на сьогодні. На все добре!